Заборгованість із заробітної платні зростає на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Стосується це комунальної сфери, а також освіти і медицини, говорить міський голова Енергодара Дмитро Орлов. У 2023 році пообіцяли одні суми, заключили, якщо брати по державних підприємствах, то контракти короткострокові, там були, звичайно, що більш привабливі суми. Але час пройшов, і зараз їм попадають в руки нові контракти, там зовсім інші суми, які навіть приблизно навіть до половини не дотягують тієї зарплати, яка була обіцяна спочатку. А по комунальних та бюджетних установах взагалі зростає заборгованість по заробітних платах, навіть незважаючи на те, що є певний кадровий голод і дефіцит стосовно вакантних місць і вакантних посад. Це явно проблеми з бюджетним фінансуванням окупованих територій. Схожа ситуація спостерігається і на інших тимчасово окупованих територіях, зокрема у Пологах та Приморську. Начебто якийсь там місяць то їм платили, потім зменшували, потім десь там затримували. Але ми достеменно не володіємо ситуацією ні в охороні здоров'я, ні в так званих їхніх школах і садочках. Щодо заборгованості заробітної плати з боку окупантів, мені відомо, що була така заборгованість комунальних підприємств, комунальному підприємству, як воно там у них називається, зараз не знаю, яка займається обслуговуванням території міста, тобто вивез сміття. Хто пішов на співпрацю, з ними призупинені трудові відносини. Вони нам не доповідають, в якому розмірі їм сплачують, яка сума. Це дані такі з неофіційних джерел.